Вітаю в ефірі марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували якісну, перевірену інформацію. Просимо підписуватись вас на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Сьогодні ми розмовляємо з Аліною Коробко. Це волонтерка, яка наразі допомагає українцям у Польщі. Вона з міста Лоць, а сама наша землячка, вона з Кіровоградщини. Аліно, вітаю вас. Доброго дня. Ви з Кропивницького наразі проживаєте вже довгий час в Польщі, і ми знаємо, що у вас вже сформувався навіть свій гуманітарний штаб, і навіть вулиця, де він знаходиться, теж більше асоціюється з вашою допомогою. Люди вже знають, що це за адреса. Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося? Так, з першого дня війни ми зідзвонилися з подружками і так самі собі рішили поїхати до адміністрації міста, запитати, яку допомогу вони взагалі будуть робити. Але в перший день війни люди, взагалі поляки, не могли зрозуміти, за що їм хвататися, як це буде. Ну і зрозумівши, ми, українські дівчатка, мусимо це, як кажуть, щось робити самі. І влаштували такий... Перший день зібрати українців, просто провести інформацію, що ми будемо збирати гуманітарну допомогу, не дивлячись на адміністрацію польської нашого міста. Нам допоміг дуже білорус, такий пан Анджей, який віддав просто своє бюро туристичне, маленьке взагалі. І з цього почалося, що просто 2-3 телефонних дзвінка зробили так, що на цій вулиці просто не було взагалі місця, де... Не то, що поставити машину, там не було місця поставити сумку. Люди носили все, поляки, українці, сусіди. Ну, взагалі, просто це настільки було велике таке від людей, від дітей, від всіх. І це, я вам скажу так, що і українські, бо тут дуже багато людей в нашому місті, підприємств, де працюють заводи, і люди віддавали, ну, правда, все. Не можу сказати, більше поляки або більше українців. На той час було це все просто, все, що мали, все віддавали. Все ми перевозили на гуманітарну допомогу кордонів, ми просили людей, небайдужих, якщо вони мають вільний час, бо всі працюють, люди почали відпрашуватися з роботи, українці, які хочуть їхати на кордон, зустрічати вже людей, які тікають від війни. Ми передавали такими координаторами своїм, які їхали на 2 дні, вони ночували там в буферній зоні, щоб тільки наші мамочки з дітьми не були голодні, мали щось до пиття, воду, ну, таку, бо там таке творилося в перші дні, що це страх. Спочатку я знаю, що у вас було 3 склади, складських приміщення для цієї допомоги, а наразі вже 9. Це дуже потужна така машина, яка працює, і ми, безумовно, дуже вдячні вам. А от скільки людей забезпечує цю роботу, скільки людей налічує ваша команда зараз? Ну, взагалі ми не мали жодного складу, потім просто люди, бо це арка така, і в арці дуже багато своїх бюро таких. Навіть весільний салон там теж, так, вам підпорядковується? Там дуже багато всього було, там салон красоти, там діджейські студії, там всього багато. І люди просто, поляки, віддавали нам ключі і казали, робіть свою справу. Вони виходили, давали нам ноутбуки, віддавали все, приносили їжу, приносили сусіди їжу з брами. І до 8 березня офіційно ми мали 9 складів. Кожен склад мав підписану таку табличку, що там є. Один склад – вода, другий склад – дитячі харчування, памперси, третій склад був речі, навіть через дорогу від нашої вулиці нам так само люди віддали склад для речей, тому що їх було дуже багато. А пізніше, від 8 березня, всю роботу, яку ми робили, і реєстрацію людей, бо ми навіть робили реєстрацію людей, ми віддали на адміністрацію міста. Тому що таким великим завданням повинні займатися, направда, адміністрації. Ми і так багато зробили кусок тої роботи, яку вони повинні робити, і вони не знали, з чого починати. А заставили зараз собі роботу, гуманітарну допомогу для наших хлопців, які на передових. І найважливіший такий етап – це допомога у нас є діти, яких ми прийняли з Київської області, які без батьків. І вони дуже в тяжкому стані.
Їх не дуже багато, але допоки ми боролися, наша Марія, волонтерка, боролася за їх життя, цих дітей, щоб перевезти до Польщі, на жаль, до Львова вони доїхали і двоє дітей померло. Не могли ми отримати від держави України, правда, від людей, які цим займаються, основних документів на вивоз цих дітей, бо опікунші просто не було. Ну і так тяжко сталося, що ми допомагаємо далі цим дітям. Ми маємо свої дома, які нам віддають наші знайомі, де ми заселяємо людей. Це все безкоштовно. З першого дня війни ми заселяли людей безкоштовно. Ми вивозили з кордону більше ніж 200 автівок людей безкоштовно. Це дуже велика така робота, яка навіть в перші дні ми не робили статистику, тому що ми не знали, що це таке. Нам не було це важливо, нам було важливо, щоб людина не спала на вулиці і просто їхала до тих людей, яким вона буде довіряти. Тому давали всі свої номера, ніхто не змінював їх. Приватні номера були обклеєні на всіх наших автівках. І поляки клеїли, вони всі можуть балакати по-польськи. Я вела і поляків, і українців, і навіть білорусів. І навіть дівчата з Росії були, які нам допомагали. Це шок, але це було. Тому залишили в нас такі сім'ї. Наприклад, в мене є під опікою сім'я з Маріуполя, яка народила в тому роддомі, якого вже немає. Дуже тяжко добиралися вони, але вони добралися. Дитинки було на той час 3 неділі, коли вони вже були в мене, і я їх зустріла. Живуть в нас і будуть жити, бо немає людям де жити, куди повертатися, нічого вже немає. Скільки вас, скільки вас таких волонтерів зібралося? Найголовніших нас 4 таких були, якби є. Далі моя Юля, одна з дівчинок, вже пішла на свою роботу, тому що вона займається документом легалізації побуту взагалі людей тут. І це так само цим людям потрібно. Друга така моя подружка Марія, вона має агенцію тимчасової праці, тобто вона і допомагає з працевлаштуванням, якщо є вакансії. Я з першого дня війни звільнилася з роботи, тому що я не могла вийти на роботу, це вже... Ну, просто навіть не було такого. Ти не маєш права здаватися, коли ти щось можеш. І це найголовніше. Волонтерів було багато, тому що ми просили усіх небайдужих хоча б на 1 годину прийти, бо нам не було людей нас змінити. Мою логістику з перших днів просто люди взагалі не могли зрозуміти, бо це бази, це водійські номери, це кордони, де ти повинен слідкувати. Якщо на одному кордоні, наприклад, 3 тисячі людей, то зрозуміло, що будуть вони всі переїжджати з одного кордону до найближчого. І я повинна була всіх водіїв трохи змінювати напрямок. Тобто це було дуже тяжко. Змінити ніхто не хотів. 24 години на 7 я просто так само на робот не могла витримати. І питали, як кажуть, дзвонили до будь-яких людей, які просто можуть прийти. Хтось мог прийти на 3 години, хтось на 4. Дуже багато людей, які вже були, як ми на них кажемо, переселенці, вони допомагали. Вони не мали роботу, наприклад, і приходили до нас, сортували речі, готували якісь пакунки, прибирали, бо це настільки такі речі, які готували хтось їжу нам, хтось готував їжу переселенцям. Кропітла така робота, дуже тяжка, скажу вам так. Скільки людей скористалося вашою допомогою, скількох людей ви прийняли у себе в штабах? Напевно, на 5-й день, коли плюс-мінус дівчатка підбивали статистику, то було більше 4 тисяч людей. Це не враховуючи дітей. Зараз це вже важко порахувати. Зараз, станом на 29 або 28 квітня, коли вже адміністрація міста перераховувала і залічувала реєстрацію людей, які отримують цей ідентифікаційний код польської країни, то на той стан вже було 85 тисяч людей тільки в нашій області. Це... І навіть не кажучи про те, що в перші дні, коли ми дзвонили до всіх знайомих, фірм, поляків, і просили, дайте хоча б якесь там ліжко у себе вдома, прихистіть хоча б на неділю, на дві, потім будемо шукати цим людям інше житло, але безкоштовно. До нас почали взагалі дзвонити люди з іншої області. Казали, що у нас є дом, десь там в горах, можемо прийняти 12 людей. І ми згрупували таких людей, шукали знову водіїв, які це безкоштовно зможуть поїхати. Навіть виходили у людей, у поляків просили кошти, правда, на вулиці, бо були такі ситуації, що водій зараз виїжджає, але водій не може кожен раз їздити за свій рахунок. Так само люди тут мають свої сім'ї. Просили, правда, що давайте, будь ласка, все вам водій, підіть його, будь ласка, заправте. Ну,
Це дуже було тяжко, дуже тяжко. Зараз трошки відійшли від цього, тому що тоді не спали, не їли. Все так воно було настільки тяжкими днями, що це ми навіть не дивилися новини. Я вам кажу, як є. Ми не мали часу дивитися новини чи дзвонити просто своїм всім близьким до України, тому що ми повинні були бути завжди на зв'язку. Мій телефон не мав бути права навіть виключитися, бо я не мала права не взяти цей телефон і дзвінок, тому що до мене їдуть люди. Якось було так. За якими напрямками ви зараз допомагаєте? Бо крім допомоги переселенцям з України, які потрапили в Польщу, я знаю, що зараз ви відправляєте гуманітарну допомогу. Так, логістика в мене так і залишилась. Я не можу не відкласти цей напрямок, тому що ми стараємося зробити так, щоб хлопці отримали все. З першого дня відправляли великі тіри, буси. Перші, хто офіційно до нас звернувся, це була волонтерська організація з Хмельницької області. Ми відправили 20 тонн гуманітарної допомоги. Далі зверталися Житомирська область, так само відправили, але вже 1,5 тонни гуманітарної допомоги. І почали потім ділити, тому що на початку це все було так. Ага, добре, ми маємо, нати вам все. Угу. Далі це трошки було змінилося навіть на кордоні. Ми повинні вже було офіційно писати, що ми маємо декларувати це все, відправляти водіїв. Зараз я вже зробила трішки іншу працю. Я відправляю небагато, або, наприклад, хай це буде 10-12 коробок, але вони йдуть. І йдуть тільки моїм водієм, не йдуть в нас, це не повинен бути бус. Це може бути автівка, яку ми купили, вже не одну купуляли і відправили хлопцям. І ця автівка везла там 10 коробок, але вони доїжджають. Бистріше, ніж будуть доїжджати тіри. Угу. Про водіїв. Я знаю, що ви навіть в гарячі точки відправляєте, і вчора писали, що дуже переживаєте, бо їде кудись автівка. Дуже-дуже. Коли водії їдуть з мого міста, забирають в мене гуманітарну допомогу і нікому не даючи, наприклад, везуть на передові, віддають, дзвонять мені звідти. Це плач, це істерика, тому що ти не віриш в це, що це можливо. Вчора, правда, був дуже тяжкий день. Водій, якому я хочу сказати велике дякую, це Насливицький Петро Андрійович та Зіменко Василь Васильович, вони з села Розумівка Кіровоградської області. Я дуже вдячна цим людям. Це супермени мої, які вчора змогли доставити на Бердянський РТЦК, бо в мене так підписано, на 124-ту бригаду, це більше до Луганської області, і на 56-ту Маріупольську, це Донецька область. І ці отримали посилки хлопці. І це просто було неймовірно, коли я отримувала ці всі фотографії, що хлопці це мають, і це найголовніше, що можемо, і це як наш обов'язок це зробити. Коли я знаю, що хлопці є, і вони це мають. Багато вже допомогли на Миколаївську область, на дві передові. Допомога була так само в нас на окремі підрозділи, наприклад, на 85-ту бригаду ми відправили автівку, водій офіційно через воєнні адміністрації. Робимо все, щоб Україна знала, що ми всі разом, і разом ми сила, і ми це повинні робити. Так само є волонтери в Кіровограді, яким я так само хочу подякувати, бо я кажу, є волонтери вуличні, але ці вуличні волонтери можуть зробити так само багато праці, правда, здійснити, щоб щось мати. Знаю, що в місті Кропивницькому є Кропхат, дівчатка, я їм так само дякую за їхню працю, чула про них. Вони офіційні волонтери. Хочу подякувати Олені Романовій, яка приймала мої передачі, правда, і відправляла по маленьким посилкам тушонку домашню. Це було просто, це було неймовірно з Польщі зробити таке на Лисичанськ або на Харківську область. Це дуже тяжка праця. Всіх нас і вас так само, бо ми все робимо за одну тільки місію. Так, це правда, і дуже багато, ми дуже вдячні полякам за те, що вони і радушно і приймають нас, і так активно допомагають і на гуманітарному фронті, і на політичному. А скажіть, будь ласка, як зараз поляки ставляться до такого великого потоку переселенців з України, і чи досі так активно допомагають, чи не втомилася, умовно, Польща від такого напливу? Багато, скажу так, втомилися. Люди втомилися, тому що
перший місяць, напевно, навіть півтора, так жвало всі підтримували. Далі трошки воно спускається, тому що люди почали читати новини, що десь хтось ворує, що десь щось не доїжджає. Коли в мене захворіла дитина, я просиділа вдома більше місяця, і мені почали поляки разом з українцями приносити гуманітарну допомогу додому. Дитяча кімната була просто завішана, я не могла прийти до дитячого ліжка. І я кажу, занести до нашого штабу. Вони кажуть, ні, ви відправляєте водіїв, то ми принесемо вам. Далі дзвонять, далі допомагають. Вони згрупуються, 4 родини, наприклад, поляків, згрупувалися, запитали список, який потрібно хлопцям. І я їм кажу по списку. Вони по списку купляють, приносять. Так нам швидше можна все зібрати, що хлопці потребують. Від вчора таку новину зробили мої українські дівчатка, які тут більше так 5 років. Згрупувалися всі, і буде день відкритих дверей на тату-салон. В моєму місті вся виручка 90% йде на одну з бригад, на їхні потреби. Дівчата, які парикмахери, так само тут є багато, в салонах, так само віддають 10% або 15% своєї виручки. Гроші, я кажу чесно, не приймаю, приймати не хочу. Даю списки, прошу, будь ласка, купляйте. Так робимо. Поляки, правда, допомагають. Ті, які з перших днів були, ті й залишились. Хтось трошечки відійшов, але в іншому напрямку, але допомагають. Хтось повідкривав якісь гуртожитки для дітей, щоб мами могли приходити з дітьми. Хтось робить там курси польської мови безкоштовно. Хтось допомагає дітям в дитдомах, які там є такі у нас дитдоми, опікунці такі до дома, де так само дітки є. Багато-багато всі роблять, правда. Тільки люди є різні. Це вибачте, так, але кажу, як є. Від цього не застраховані, всі ми люди різні. Дуже багато знаємо історій, але вважаємо, що кожна людина повинна допомагати. Коли до мене приходить мама з Гостомеля, у якої на руках 4-місячна дитинка, і приносить мені пакетик на 350 гривень, каже, будь ласка, віддайте хлопцям, бо до мого чоловіка не доїде посилка, бо він дуже далеко воює. І правда, її чоловік на таких точках, де ми не знайшли ще такого волонтера, який би туди доїхав. Але є люди, які допомагають. Є мамочки, які тут переселенки скидаються вже і приносять щось, якусь мівіну, якісь солодощі хлопцям. Це найголовніше. Аліна, дуже дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите, і передавайте вітання всім полякам, які нас підтримують. Ми, правда, з вдячністю до цього ставимося. Бажаємо вам натхнення, сил, тримаємось разом. Дякуємо вам, глядачі. Дякуємо за те, що підтримуєте нас, дивитесь нас, тримаємо стрій і наближаємо нашу спільну перемогу.